Шестеро учнів 7-го ліцею вибороли можливість провести літні канікули в мовних таборах Німеччини. Це найбільша кількість школярів серед 14 українських навчальних закладів, які взяли участь в проєкті «Школи-партнери майбутнього» за підтримки Гете-інституту. Діти готували проєкти, знімали фільми, розробляли колажі. Зазвичай кожного року ми отримували 2-3 стипендії для поїздки на ці курси. Але в цьому році у нас дуже великий успіх у цьому плані, і аж 6 учнів вибороли право їхати на мовні курси в Німеччину. Дев'ятикласниця Вікторія Безвенюк до виконання завдань підійшла креативно. Спробувала себе в ролі телеведучої, а розповісти мала про випускника, якому в житті та в роботі допомогли знання німецької мови. Вікторія зізналась, робота диктора не така легка, як здається по той бік екрану телевізора. Це було хвилююче, оскільки я перший раз сиділа в кріслі ведучої, це було дуже, як на мене, дивно. Так то хвилювалася. Кожен з ліцеїстів-переможців вже знає, в яке місто Німеччини потрапить. Тепер визначають по карті, скільки кілометрів відділятиме їх один від одного. Ну і, звісно, готуються. Адже після повернення мають розповісти про свій досвід та про те, наскільки важливо знати іноземні мови. Ірина Дідухо, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».